Сейчас я увижу своих дорогих девочек. Три короткометражні фільми та один відеокліп. Випускники кіношколи захищають свої медіапродукти перед поважним журі. Сьогоднішній наш фільм називається «Месть Майка Аллена». Ідея в тому, що один герой, який потеряв сім'ю, вирішив, що знайшов такого ж собрата, в главному героя, і вирішив допомогти йому навіть ціною своєї життя. Да. «Анархія 21. Обезврежена». Пап, я тест недавно на отлично написала. Какая же ты у нас умница. Да, дочка у нас умница. Да, шеф. І цей фільм, за оцінками журі, зайняв перше місце за якісне технічне виконання та ідейний сюжет. Зараз лунають оплески. Як фінальний акорд – нагорода за зроблену справу. Але тільки учасники кіношколи розуміють, що за кадром залишилось багато чого. Створення кожного епізоду фільму – це маленьке життя. Больше понимания о кино и как вообще устроено все, весь процесс кино, сценария, диалогов, как делать и как снимать. Было очень интересно, вообще о вещах, которых я даже себе не представлял, очень много теперь узнал. Абсолютным фаворитом став клип двух учениц киношколы. Він зірвав оплески. За словами одного з авторів телешедевру, головне – це результат. Якщо глядач такими оплесками сприймає твій продукт, то це найкраща нагорода. Хоча шлях до цього результату був непростим. Задання були дуже цікаві, наприклад, як подивитися фільм і розібрати. Це було познавательно для нас, і ми почали замічати в фільмах те, що раніше ми не замічали. Дякую за те, що вложили в нас ці знання. Справжні муки творіння пережив колектив дівчат, що створювали фільм під назвою «Будь собой». Підліткова тематика, чудова гра акторів та монтаж, який викликав захоплення в журі. Все це дівчатка зробили самостійно. Написали з дівчатками сценарій, прописали діалоги, розкадровку зробили і почали знімати. Я навчилась вести себе перед камерою, я навчилась говорить. Мені дуже подобалось тут займатися. Дівчатка зізнаються, кіношкола допомогла їм втілити свої творчі здібності та креативну жилку. Але водночас сама робота дисциплінує. Тому що треба зорганізувати творчий процес, діяти за чітко визначеним сценарієм і виконати роботу вчасно. Поставлена задача була фільм воплотити саму ідею, яку ми задумали. Тобто наша ідея була б донести людям те, що потрібно бути собою, але при цьому вести себе достойно. І я думаю, ми донесли цю мисль. В першу чергу потрібно вірити в себе і дійсно вірити в те, що у тебе все вийде. Ще один медіапродукт – фільм команди хлопців «Барімір» з філософським підтекстом. Головні герої – підлітки, що поборюють себе на шляху до дорослого життя. Це якраз то час, коли потрібно займатися себе, щоб ти мав якусь ціль, щоб ти знав, к чому ти йдеш, щоб ти знав, ким ти будеш в житті далі. Ти повинен виробити як можна більше кількість навиків, щоб потім в житті побіждати. Получили огромное количество опыта в плане, как написать сюжет, придумать его, расписать его до мелочей, написать сценарий. Но и самый сок – это был снимать все. Кіношкола допомогла підліткам визначитись, до чого в них більше хисту. Хтось виявився талановитим сценаристом, хтось побачив камеру і вже не хотів випускати її з рук. І намагався зафільмувати усі моменти, навіть ті, що не були за сценарієм. Більше всього мені подобалось учитися, як правильно знімати. Я більше зняв, ніж зіграв в качестві актера. Ну, мені це більше подобалось, мені кажется, мені це більше підходить по духу, ніж грати. Хтось відкрив собі справжній талант актора. Я зрозумів, що вийти в роль – це найскладніше, на самом деле. Якщо ти не вийшов в роль, то ти не можеш нормально зіграти, нормально прочувствовати. Ну, відноситься серйозно к тому, що ти робиш, мабуть. Тому що це треба зробити ідеально. Зробити ідеально. Перфекціоністського підходу вимагає і відеомонтаж від знятого матеріалу. Процес відбувався у справжній телевізійній продакшн-студії медіахолдингу 100%. Був оператором і монтажував спецефекти, тобто вистріли. І я можу сказати, що монтаж – це, мабуть, найцікавіша робота. Оператор має знайти ракурс, монтажер має зробити так, щоб все було різко. Якщо ти знайшов справу, яка тобі цікава, то в результаті щось офігенне вийде.
Серед глядачів і батьки випускників кіношколи. Їхні відгуки найгарячіші. Кажуть, знають тепер, де в нашому місті навчають теле- та кіномистецтву. Одеса, що завжди славилась кіновиробництвом, тепер має гідних наступників. Дуже цікаво, і перший фільм навіть так немножко волнительні моменти були. Це, безусловно, дуже великий плюс, що робиться тут для дітей. Розвиває їх всесторонньо. Молодці. Робота потрясающая, мне очень понравилось. Они очень профессионально, с моей точки зрения, сделаны. Когда работал мой ребенок, я видела, как горели глаза, какой был восторг, какая была заинтересованность, как ваши коллеги смогли их заинтересовать, увлечь, как это было здорово. Дети не зря провели вот эти длинные наши зимние каникулы, потому что они многому научились. Они научились подбору актеров, они научились писать и формировать сценарий. Монтаж, который требует кропотливого и большого труда, они это освоили. Після вручення нагород усім учасникам медіафесту лунає остання кінохлопушка, що свідчить про закриття цього сезону кіношколи. Хоча поза камерою, не в інтерв'ю, хлопці та дівчата зізнаються, мають повно ідей стосовно нових сценаріїв та бачать картинки нових зйомок. І справді, одного разу ступивши на шлях телевиробництва, складно полишити цю справу.